та хочу зауважити всім нашим колегам, які сьогодні в цей відповідальний день знаходяться в пленарній залі, працюють, і бачимо, що приймаємо закони і щодо соціальних виплат родичам жертв, які загинули під час Революції Гідності. І приймаємо такі необхідні законопроекти, якими повертаються пільги на перевезення до комунальних, до місцевих бюджетів. Тобто і є результативні рішення. І все ж таки, не бачу наших колег з Самопомічі і Батьківщини, які повинні були б сьогодні з нами працювати і приймати такі дуже потрібні законопроекти, якими буде запроваджено безвізовий режим для наших громадян. Впевнений, що проведення будь-яких політичних заходів під час пленарної роботи в парламенті – це безвідповідальна політика політичних демагогів і політиканів.